Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. У нас очень много вопросов и просьб, чтобы мы подсказали, когда можно до Нового года еще посадить озимый чеснок. Многие не успели, и это касается южных регионов и теплых стран, европейских и не только европейских стран. Вот поэтому мы сегодня рассмотрим с вами очень важный вопрос. Вопрос посадки до Нового года чеснока. Я провожу эксперименты, все равно делаю сейчас эксперименты по ведической астрологии и собираюсь 29-30 высаживать. И решила разложить все энергии этих дней. И сейчас вам предлагаю посмотреть, почему можно в эти дни будет посадить чеснок. Еще, кстати, смотрите, какая у нас теплынь. У нас вчера вообще было почти 20 градусов на солнышке, плюс с плюсом. Так что есть возможность и будем высаживать. И сейчас рассмотрим вот эти энергии, которые нам помогут получить хороший урожай. Итак, давайте рассмотрим 2 дня, которые можно будет использовать в определенных рамках. Мы сейчас назовем эти временные рамки для того, чтобы посадить озимый чеснок. Итак, у нас 29 и 30 декабря 2023 года по киевскому времени. Давайте рассмотрим первый день 29 декабря 2023 года. Никогда не думала, что придется высаживать чеснок перед Новым годом, но так как такая погода и есть в этом необходимость, мы проводим испытания, поэтому у меня часть чеснока оставлена именно для этой посадки. И вот смотрите, почему я выбираю. Во-первых, это лев. Лев, убывающая луна, сразу же после сожженного пути полнолуния. Сразу скажу, что лев я больше использовала где-то середина третьей фазы, в конце третьей фазы, 4-я фаза. Но вот сейчас, кроме Козерога и Тельца, сразу же после сожженного пути полнолуния можно использовать лев. Посмотрим. Тем более, что еще здесь энергии просто суперовые, их нужно использовать. Солнце 29 декабря будет в 8 градусе Козерога. Смотрите, 8 градус Козерога, энергия очень хорошая, и Козерог – знак стихии Земли, знак корня. Идем дальше. Покровитель 29 декабря – Венера. А Венера – это сплав красоты природы и красоты творения рук. Соединяем эти энергии и творим чудеса. В этот день Луна будет проходить через созвездие Пушья, а это созвездие управляется Сатурном. Сама Накшатра очень светлая, быстрая и благоприятная для посадки чеснока. И кроме того, для разных культур она подходит для посадки. Но еще здесь очень важный момент. Сатурн – это планета зрелости и мудрости. И отвечает Сатурн за земледелие. И в физиологии растений преобладает здесь корень. То есть отвечает Сатурн за корень растений. Видите, какая прелесть у нас выращивается чеснок. Чеснок будет посажен, и здесь как раз корневая часть. Нам нужно нарастить корневую часть. И кораны в этот день позитивные, Гара и Ваниджа. Не буду вникать и много рассказывать, но вот по тем энергиям, которые я здесь назвала, они просто великолепные, эти энергии. Да, я знаю, что будет не очень прямо крупный такой чеснок, будет нормальных размеров чеснок, и будет хороший как раз урожай, и будет хорошо храниться. Это энергии, смотрите, сплав энергии. Стихия огня, это у нас лев, стихия солнца в Козероге, здесь стихия земли и солнце, Венера и Сатурн, столько энергий хороших именно для того, чтобы хороший урожай получить. Этот день мне больше всего нравится, но у нас есть еще один день. Здесь, да, кстати, 29 декабря нужно посадку проводить с 6 утра до 17 часов по киевскому времени. Пожалуйста, не раньше, не позже. Здесь вот как раз вот эти временные рамки, вот эти энергии больше всего работают. С 6 часов утра до 17 часов вечера.
30 декабря здесь тоже у нас убывающая луна в знаке Лев, уже уходим подальше от сожженного пути полнолуния. Солнце уже в 9 градусе Козерога. И сразу же хочу сказать, посадку здесь проводим с 7 утра и до 17, не позже и не раньше. Покровитель этого дня – Сатурн, а Сатурн отвечает за земледелие и физиологию растений. Здесь ответственность у Сатурна за корни. Поэтому очень хорошо, видите, у нас и этот день под Сатурном будет находиться. Но здесь Луна будет проходить через созвездие Ашлеша. И Ашлеша находится под управлением Меркурия. А значит, будет благоприятная деятельность, требующая соблюдения строгих правил. Помним о том, что мы правильно все должны, все посадочные работы делать. Глубина должна быть соответственно, расстояние друг от дружки растений. Все это соблюдается. Ну и дают позитивные энергии 2 кораны, Бава и Балава. И снова же эти кораны работают с 7 часов утра до 17 дня, вечера вернее. Как видите, 2 дня у нас есть возможность их использовать. Впервые мы будем высаживать именно перед Новым годом. Из-за вот такой погоды. У нас, правда, еще будут посадки и в январе, но это все у нас испытательные посадки. Я сейчас очень хочу разобраться в ведической астрологии и как работают здесь энергии. Поэтому специально оставила часть чеснока для того, чтобы в разные периоды высадить и посмотреть, как будет урожай, как будет храниться. Ну а затем мы с вами поделимся тоже этими знаниями и опытом. Что ж, мы ответили на ваши вопросы и вашу просьбу найти вот то, что мы можем для себя использовать и можем предложить для вас. Берите эти энергии, используйте для посадки чеснока. Желаем вам благодатной погоды и хорошего урожая чеснока. И, кстати, и лук тоже можно высаживать в это время. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Багато наших підписників питають, чи можна ще до Нового року посадити часник, озимий часник, а дехто і цибулю хоче посадити. Отож ми зараз розглянемо це питання. Просто дуже-дуже просять, ну от може десь знайдеться один день. Я планую свої досліди проводити на 29-30, і зараз я вам розкажу, чому я вибрала ці 2 дні. І можна теж буде вам послухати, подивитися і, можливо, використати цей час. І тим більше, бачите, я вам показую, це Ізмаїл, це південь Одеської області. І тут, дивіться, яка у нас погода. Зовсім новорічна, з плюсами, а у нас вчора-позавчора навіть було до 20 градусів з плюсом в день. Так що давайте ми розглянемо ці дні, які я собі намітила, і попробуємо розібратися, чи підходять вони для посадки часнику для тих, хто живе в південних регіонах, а також в південних країнах. І не тільки південних, а в нас дехто є і в країнах Азії, які теж хочуть посадити часник. Добре, давайте розглянемо це питання. А тепер давайте розглянемо ці 2 дні, які можна буде використати для посадки часнику. І ми ці дні вибирали завчасно для того, щоб провести досліди. А так як таке прохання, таке питання з'явилося, що можна використати до Нового року для посадки часнику, до речі, і озимої цибулі можна посадити, то ми зараз поділимося своїм досвідом. Це дуже цікавий досвід буде у нас, причому досвід нас, тих, хто буде висаджувати часник, це знову ж таки для теплих країн, для теплих регіонів. Там, де погода буде добра, можна висаджувати. І ми можемо використовувати ось 2 дні. 29 грудня. Давайте ми розглянемо цей день. До речі, все за київським часом розклади робимо. 29 грудня, спадаючий місяць, після спаленого шляху місяця. Ми ці дні використовували завжди для Козирогу та для Тільця. Лев ми завжди використовували в середині, друга половина 3-ї фази, 4-та фаза. Ну ось у нас є можливість ще раз використати цей знак, але зразу після спаленого шляху місяця.
І тут дуже цікаві енергії. Ось вони мені дуже подобаються. Крім того, що лев дає можливість зберігати гарну продукцію, вона виросте не сильно, оці здорові вирощують цибулини, а вони потім дуже погано зберігаються. Ми вирощуємо середні, не сильно такі здорові цибулини, вони добре зберігаються. Якщо дуже багато виганяти різними добривами, то ця продукція дуже погано зберігається. Отож, повертаємося до 29 грудня, спадаючий місяць в знаці Лев. А сонце у 8 градусі Козирогу. Козиріг – це знак стихії землі, знак коріння. 8 градус – це дуже добре, вже енергія буде добра. І зразу хочу сказати, що ми в цей день плануємо посадку з 6 години ранку до 17 вечора. Не раніше і не пізніше. Самий сприятливий час для посадки. В цей день покровительствує енергія Венери. Венера – це сплав краси природи та краси творіння рук. Тому використовуємо ці позитивні енергії Венери. Далі місяць буде проходити по сузір'ю Пуш'я під керуванням Сатурна. Накшатра ця світла, швидка, сприятлива для посадки часнику. І Сатурн тут теж буде брати активну участь у тому, щоб у нас гарний врожай був часнику. Сатурн – це планета зрілості та мудрості. І відповідає Сатурн за землеробство. І у фізіології рослин він відповідає за коріння. Тобто Сатурн буде відповідати за коріння, за цибулину, часнику та цибулі. Ми маємо можливість використати цю енергію. Енергія Сатурна дуже сильна. І в цей день, в цей час, саме в цей час, з 6 години ранку до 17 вечора, будуть працювати карани Гара та Ваніджа, а вони позитивні. Не будемо багато про це говорити. Я вже знаю, що ви мені довіряєте, і я можу вже вам сказати, що це позитивні енергії для того, щоб ми отримали гарний результат. Як бачите, 29 грудня просто дуже-дуже гарний день, сприятливий день для посадки озимого часнику та озимої цибулі. Є ще один день в Леві, це 30 грудня, давайте подивимося його. Теж спадаючий місяць, але вже подалі від спаленого шляху місяця. Лев, а сонце в 9 градусі Козирогу. Чудо, просто чудові енергії і сонця, і місяця, і знаків Лев та Козирогу. Такий сплав, поєднання дуже гарне. І 30 грудня покровителем дня є Сатурн, планета Сатурн, яка у фізіології рослин відповідає за коріння і відповідає за землеробство. І в цей день місяць буде проходити по сузір'ю Ашлеша під керуванням Меркурія. А в цей день сприятливі будуть ті види діяльності, що вимагають дотримання суворих правил. Тому, будь ласка, не так, як-небудь посадили, підготуйте грядочки, і все повинно бути строго по правилам, по технологічним правилам. Цибулина від цибулини на певної відстані, рядочки на певної відстані, глибина теж повинна, все це повинно бути. У нас є відео по технології посадки, все це є, можете передивитися. А саме головне, треба дотриматися суворі правила. А і ще одна підказка. По можливості зробіть все-таки насипну грядку. Далі у нас буде дуже багато води, і ваш часник та цибуля можуть навесні вже просто зігнити в тій великій кількості води. А так ваші насипні грядки ваші збережуть вам і часник, і цибулю, і будуть прогріватися краще, і урожай буде краще, і скоріше будуть дозрівати рослини. До речі, ще тут дві карани будуть працювати з 7 години ранку до 17 вечора. Бава і балава теж дуже позитивні, теж дуже добрі для того, щоб розпочинати важливу справу для закладки фундаменту, для доброго врожаю на 2024 рік. Як бачите, знайшли все-таки ці дні, можете використати наш досвід.
Як по мені, найкраще все-таки це 29 грудня, можете його використати. Якщо не встигнете, можете ще й 30 грудня продовжити. Можете і в той день, а собі записуйте, будь ласка, і ви повинні знати результат своєї праці на майбутнє, щоб ви знали, що буде в наступні роки, якщо ви будете висаджувати навіть під Новий рік озимий часник та озиму цибулю. Ми вам бажаємо успіхів і гарної погоди, обов'язково гарної погоди, для того, щоб ви зуміли посадити озимий часник та озиму цибулю. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам у всіх ваших справах. І до зустрічі в новому році, в новому гороскопі на вже 2024 рік. На все добре, бувайте здорові!